Молодих людей вищі, чим я, темний одяг, капюшон в одного. Так, бо, по-моєму, оттуда вони підскочили. Ну, але я не впевнений. Ну, стояти тут вряд ли, бо я б, мабуть, світом би не світив. Ти під'їхав, заглушив. А в проїзді не було нікого? Ну, ні, Сереж, не бачу. Не бачу. Абсолютно це темне зливається. Зливається. Вони доволі швидко, я ж поки, ну, там шок, там кілька секунд. Ну, але ж я одразу, я лягнув ногою, а потім вже ж, ну, дивлюсь, побігли. Я ж за ними. Ну, побігли вони отак от, біля Чилідзе. І потім двоє людей стояло, я питаю, куди б побігло двоє хлопців? Ну, вони сказали, вроді би в цю сторону. Не в провулок, а в цю. А потім поїхала машина, ну, теж здалеку, на мій взгляд, дуже схоже на вазівську комбі. Двойка, четверка, 11. Ні. Ну, оця, вже більш сучасна, 11. Вона поїхала, я добігав, ще до аптеки не побіг, вже машина поїхала. Чого я так і подумав, що вони поїхали. Але ну, на 100% я не можу бути впевнений. Ну, люди, які там стояли, сказали, що побігли в цю сторону, ну, тому логічно я провожу, що можливо туди. Бо щоб кудись далі побігли, я думав, провулок побігли. Ні, кажуть люди, що не правда. Обличчя там вже жив. Ну, на мій погляд, бив більш-менш кваліфіковано, ну не сильно, не супер профі, щоб там виробити сразу челюсть поламати. Ну, але так. З досвідом, так? Да? Ну, я думаю, що так, більш-менш щось. Приблизно знаю, як бити. Да. Тобто, ну, правильно рукище. Правильно рукище, не отак от. Правильно. Після чого зник у невідомому напрямку, так? Не сам виявив. Ні. Після чого ж не пішли? Ні, вони побігли в напрямку поліклініки. В напрямку поліклініки. По правій стороні вулиці Шевченка, ну так, що від мене. 10:17. А вони щось питали у вас? Щось мовчки. Все було абсолютно мовчки. Тільки я відкрив двері, кілька ударів і тікати. Я лягнув одного ногою. Ну, зараз, ну, тобто, взагалі ніякого слова. Жодного імені. Там, все мовчки, все мовчки. Якщо вони чекали, ждали. Бички, всі, ну, тобто, смотри, бички, пачки спецсигарет, зажигалки, спички. Возможно, бутылки из-под спиртного, банки из-под спиртного, рево, там вот эти все. То есть все максимально, да, всю следовую базу, все максимально. Давай с экспертом. Николаевич, дивіться, зараз йдемо в райвідділ, зараз ми удостоверимося, щоб ви по відео сказали, це вони чи не вони. Хорошо, я зрозумів, хоча б чи це є люди. Все, да. Хорошо, я розумію. Ну, їдемо-то. Так, 5-10, 5-20 чоловік.